7 травня на календарі в ефірі інформаційна програма «Час. Вечір. Добрий». В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Судове засідання, обрання запобіжного заходу. Сміттєва проблема, куди дівати відходи. Огучанська Лоза – винний фестиваль. Мовою квітів про кохання – фестиваль в Сент-Міклоші. Танцювальні змагання, свято спорту та грації. Протягом минулої доби в районі проведення операції об'єднаних сил бойовики незаконних збройних формувань 80 разів порушували мінські домовленості. Унаслідок ворожого вогню один військовослужбовець Збройних сил України загинув, ще 4 зазнали поранень. Бойові дії тривали по всій лінії зіткнення. Найбільш активні бойові дії тривали в районах населених пунктів Кримське, Луганське, Авдіївка, Піски, Троїцьке, Широкіне. В Мукачівському міськрайонному суді відбулось чергове засідання у справі вбивства 27-річного мукачівця, що сталося 6 січня. Підозрюваний у скоєнні злочину наразі знаходиться під вартою, тож чи продовжили запобіжний захід? Дивіться у сюжеті. У січні розпочалося слідство над резонансною справою – жорстоким вбивством 27-річного мукачівця. У скоєнні злочину запідозрили Едгара Бішко. З того часу він перебуває під вартою, проте наразі сторона захисту підозрюваного висловила клопотання про зміну запобіжного заходу на домашній арешт із використанням браслету, аргументуючи це тим, що всі необхідні експертизи та допити вже проведені. Бішко Олександрійович не має будь-якого наміру переховуватися від слідства суду, а сприятиме слідству у з'ясуванні обставин кримінального провадження, так як особисто зацікавлений в тому, щоб слідство чим швидше закінчилося та він міг спокійно продовжувати жити і займатися своєю роботою. Адвокат підозрюваного запевнила, що пан Едгар співпрацює із слідством і не відмовляється ні від яких необхідних процедур, хоча слідчий заперечує таке твердження. Бішко Едгар Андрійович неодноразово відмовлявся від проведення очевидної ставки та опізнання з потерпілою Глеба Клавою Степаніною. Є відповідні заяви долучені до матеріалів кримінального провадження. У зв'язку з чим в подальшому було проведено впізнання за фотознімками. Підозрюваний пояснив свою відмову. Я не відмовлявся так від того, щоб було впізнання, але я просив, щоб поліція знайшла максимально похожих людей на мене. Бо тому що в прошлий раз, коли було впізнання, я погодився, я прийшов на впізнання, привели десь 5 чоловік приблизно. Ну, вони абсолютно не були похожі на мене, тобто або Сусті, або Ході, або Лисі. І там двоє із тих учасників були у стані алкогольного сп'яніння. Я думаю, що це не дуже серйозно. Суддя відправилася до нарадчої кімнати для ухвалення рішення. У кінцевому результаті у клопотанні захисту підозрюваного суд виніс вирок. У виді цілодобового домашнього арешту з застосуванням електронного засобу контролю відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, заперечення проти неї можуть бути подані під час підготовчого провадження в суді. Наразі відомо, що вже зібрані матеріали необхідні для проведення судового засідання у цій справі. І сторона потерпілої вже поділилася деякими подробицями. Обставини ніякі не змінилися, навпаки, сторону підозрюваного погіршилося, оскільки вже пройшли ряд експертиз, які є позитивними і які вказують на його безпосередню причетність. Тож вже за кілька тижнів стане відомо, чи є винним підозрюваний у скоєнні жорстокого вбивства. Збив людину та втік з місця аварії. На Берегівщині сталася трагічна ДТП. Правоохоронці попередньо з'ясували, що водій, ймовірно, автомобіля «Хюндай» вчинив наїзд на 26-річного місцевого жителя та втік з місця пригоди. Від отриманих травм чоловік помер. Наразі призначено низку експертиз, з'ясовуються обставини події. Поліція вживає заходів для встановлення особи водія причетного до дорожньої пригоди. Введено в дію план перехоплення. Поліція звертається до громадян, які володіють будь-якою інформацією про обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди або відносно осіб, що причетні до її скоєння, прохання повідомити на оперативну лінію 102. На Хущині «Мерседес» врізався в «Жигулі» та викинув їх у кювет. Водій і пасажирка травмовані. Аварія сталася між селами Золотарьово та Данилово. Правоохоронці з'ясували, що 26-річний житель села Драгово не впорався з керуванням та зачепив ВАЗ-2103. Внаслідок ДТП пасажирка ВАЗу отримала травму голови і у важкому стані знаходиться в реанімації. Водіїв освідчено, вони тверезі. Поліція за цим фактом відкрила кримінальне провадження.
Викрадений «Форд» затримали на українсько-словацькому кордоні на Закарпатті. Прикордонний наряд пункту пропуску «Ужгород» виявив транспортний засіб, що перебуває в міжнародному розшуку. Під час перевірки легковика, яким до Словаччини прямував наш співвітчизник, спрацювала база даних «Інтерпол». За цим фактом прикордонники проінформували представників Укрбюро «Інтерполу» та отримали підтвердження, що автівка словацької реєстрації 2008 року випуску перебуває на обліку викрадених у Словаччині від жовтня минулого року. Сам легковик завезли на територію України ще у травні 2017-го. Поліцейські затримали водія-порушника з наркотичними речовинами. На Тячівщині інспектори сектору реагування патрульної поліції Дубівського відділення зупинили 20-річного мешканця сусіднього села Ганичі. Водій авто марки Volkswagen порушив правила дорожнього руху, за що на нього склали адмінпротокол. При поверхневому огляді у чоловіка також виявили паперовий згорток із 10 грамами подрібненої сухої речовини, схожої на марихуану. Що робити з відходами? Сміттєва проблема на Хущині залишається вкрай актуальною. До того ж, місцева влада не може знайти компроміс з громадою в питанні виділення ділянки під полігон. Більше про проблему Вікторія Василинець. Сміттєва проблема і надалі дошкуляє краю. Сміття ми маємо стільки, що ні закопати, ні втопити, ані спалити його вже неможливо. Торік на Хущині місцеві вдалися навіть до блокади єдиного в районі паспортизованого сміттєзвалища, що знаходиться у Золотареві. Люди нарікали, що туди звозять сміття з усього району. Однак тоді вдалося місцевій владі знайти компроміс із людьми і цю проблему вирішити. Щоправда, частково. Привели в порядок, знайшли 35-тонного гусеничного трактора, який мав можливість зштовхнути оце сміття від дороги в прірву, але на цьому, на превеликий жаль, і зупинилися, тому що для установки сміттєсортувальної лінії, або навіть якщо говорити про сьогоднішні сміттєпереробні заводи, мова далі не заходила. Чому? Тому що в першу чергу це був негатив народу, який строго відносився до того, щоб будувати. Протягом року керівники району навідалися до кожного куточку Хущини і вели діалог з тамтешніми, аби спільно прийти до мети. Однак марно. Ніхто не бажав у себе на території, на якій проживає, виділяти земельну ділянку під будівництво сміттєпереробного комплексу чи зведення сортувальної лінії. Про полігон взагалі мова вже і не йшла. Ми були, здається, разом з вами у Венгрії, ми недавно були і у Республіці Польща. Там інтегрований підхід до технології, яка на сьогоднішній день є. І оці технології строго тримає під контролем відповідна служба, і допуску викиду у навколишнє середовище трошки більше, ніж дозволено, тих чи інших інгредієнтів строго заборонено. Тому хотілося б, щоб ось така технологія прийшла і до нас. Поки громада району не зрозуміє, що проблема сама не зникне і що саме в їхніх руках її вирішення, доти сміття не зникне. Не стоїть питання про те, що зробити звалище сміття. Стоїть питання про те, щоб установити сміттєсортувальну лінію. У нас є налагоджені контакти із представниками Львова, які готові будь-який період часу вийти в той чи інший населений пункт. Вже є певні напрацювання із нижнім селищем, тому що вони мають приблизно територію земельної ділянки, де можна було встановити оцю сортувальну лінію, але в межах тільки їхнього куща. Голова ради додає, що добре б було такі сміттєсортувальні майданчики спорудити у різних напрямках району. Адже таким чином проблему цілком ймовірно рушити з мертвої точки. Міністерство фінансів України значно підвищило закарпатській митниці планові показники надходжень митних платежів, 50% від перевиконання яких йде на ремонт автодоріг згідно з дорожнім експериментом. Про це повідомила прес-служба Закарпатської ОДА. У квітні цього року закарпатська митниця не те, що не перевиконала, а навіть не виконала спущені Мінфіном плани, заявляє голова ОДА Геннадій Москаль. У результаті область не отримає ні копійки на ремонт доріг. Якщо врахувати, що служба автомобільних доріг не має грошей на нормальне утримання і ремонт доріг державного значення, на 43 обласні і 235 районних доріг в області через дорожній фонд закладено всього 218 мільйонів гривень, то виходить, що ми опинилися біля розбитого корита. Голова ОДА каже, направив листа прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману з проханням звернути особливу увагу на дороги Закарпатської області, яка межує з 4 країнами Євросоюзу і є обличчям України перед Європою. Доходи у розмірі понад 1 мільйон гривень, отримані у 2017 році, задекларували більше 4 тисяч платників. Про це повідомили у Державній фіскальній службі.
Порівняно з відповідним періодом минулого року кількість цьогорічних мільйонерів зросла на 16% або на 559 осіб. При цьому один громадянин задекларував дохід у розмірі понад 1 мільярд гривень. Найбільшу кількість мільйонерів складають громадяни віком від 45 років і вище. Водночас наймолодшому платнику податків виповнилося 7 років, він з міста Черкаси, найстаршому – 99 років, він з міста Києва. Майже 44% від загальної кількості мільйонерів перебувають на податковому обліку у Києві. Серед лідерів також Харківська, Дніпропетровська, Київська та Одеська області. Пам'ятник воїнам-прикордонникам відкрили у відділі Новоселиця Чопського прикордонного загону. Його відкрили на знак шани, мужності та жертовності воїнів-прикордонників, що ціною власного життя відстоювали інтереси української держави. Презентацію Янгола, який з хрестом у руках молиться за мир та процвітання нашої батьківщини, приурочили до Дня прикордонника, а відкрили його до свята Георгія Побідоносця як покровителя захисників вітчизни. Стартував черговий літній сезон Ужгородської дитячої залізниці. Як завжди, потяг їздитиме у вихідні від станції Молодіжної до парку під замком, а потім тим же маршрутом повертатиметься назад. Обслуговують у ньому пасажирів юні залізничники, які успішно закінчили навчання і зараз закріплюватимуть їх на практиці. Відомий виноградівський парк Перені на вихідні став місцем збору виноробів та шанувальників вина. Тут вже в 13-те пройшов відкритий конкурс фестиваль «Угочанська лоза». Чим частували та чим дивували гостей свята, знають мої колеги. Від центру Виноградова до парку, де відбувся фестиваль, його учасники пройшли святковою ходою. Першими прямували дівчата-вершниці, а слідом за ними – музиканти у народному вбранні, керівники області, району і міста. Одну з алей парку повністю зайняли винороби-конкурсанти. Змагалися вони у 5 номінаціях – біле сухе вино, червоне сухе вино, вино ізабельних сортів, десертне вино та вибір туристів. Були й окремі спеціальні нагороди. Так, Йожи Фудела із Виноградова одержав диплом за фестивальну новинку. Оцей Фудела – це іменний лікар. Він по оригінальній технології, аналогу у світі немає, це однозначно. Він робиться через прес, майже так, як вино. І виготовляється з 4 видів фруктів зразу. Кілька учасників угочанської лози привезли на фестиваль саджанці винограду. Валентина Лукей із Букового на Виноградівщині каже, від посадки до першого врожаю за лозою потрібно доглядати 2-3 роки. Достигають в основному в нас сорта, ранні сорта, серпень місяць, вересень. І достигають в наших умовах дуже добре. В нашому кліматі вони добре сприяють розвитку. Неподалік від місця, де тривав фестиваль, на Чорній горі біля Виноградова, виростив свій врожай Михайло Талабіра. В Угочанській лозі він бере участь не вперше і вже став її переможцем, але водночас професійним виноробом себе не вважає. У мене, наприклад, то як хобі, не лише є. А щоб вином займатися на професійному, то там увесь час, все життя треба, як кажуть, хто хоче професійно, то там йде весь час на вирощування винограда, на за доглядом, за всім, бо то все треба, то як з дитям, це возити, як кажуть, кожен день. Для місцевих виноробів подібні ярмарки зараз – основний спосіб заробітку. Цього року ситуація має змінитися завдяки закону, що спрощує ліцензування малих виробників вина. Серед його авторів – народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко. Каже, що практичне втілення документу розпочнеться за 1,5-2 місяці. Якщо ти, наприклад, вирішив займатися виноробством, маєш 2 гектари власного виноградника, то зараз в термін 2-3 тижні дістанеш ліцензію на виробництво і пляшка вина, якщо вона якісна, ляже на полку нашого магазину. Ми зможемо конкурувати з чилійськими, французькими, італійськими і так далі, молдавськими виробниками. Я думав, що цей закон буде дуже добре, що прийняли, тому що невозможно було ці гроші, які государство зарані хотів від учасника, сравнити з великим заводом, це невозможно. Я думаю, що все буде якось краще, проще буде.
Вино було лише однією зі складових фестивалю. В облаштованих у парку сільських дворах презентували окремі села Виноградівщини. Поруч діяли дитяче та книжкове містечко, тематичні фотозони, торгували сувенірами та їжею. Концерт на святковій сцені тривав до пізнього вечора. У Дубовому урочисто проводжали отару «Овець на полунину». Весняний полунинський хід пройшов вже в 15-те. Розпочалося свято у центрі села під звуки трембіт. Відтак урочиста колона з-під вод вирушила на стадіон, де її зустріли запальним закарпатським танцем наймолодші учасники полунинської ходи. Гості свята отримали змогу оглянути виставки робіт народних умільців, та головними героями цього дня стали вівчарі, для яких були організовані різні конкурси та грошові призи. Почесний ватаг у супроводі вівчарів та учасників святкування запалив символічну полонинську ватру, а далі в імпровізованій колибі показав майстер-клас із виготовлення сиру, яким пригощав усіх охочих. 20 тисяч троянд прикрасили один з найромантичніших замків Закарпаття. В Чинодіївському Сент-Міклоші вже втретє пройшов квітковий фестиваль. Свої композиції представили професійні флористи з різних областей України та з-за кордону. Ну а головна тема робіт, звісно ж, кохання. Тож більше про свято романтики та краси у наступному сюжеті. Вже втретє Чинодіївський замок Сент-Міклош та територія навколо нього перетворюються на справжню оранжерею. Кохання відомих історичних постатей, його незрінні та імретекалі традиційно стало темою для проведення масштабного квіткового фестивалю. Мовою квітів розповісти про кохання, романтичне та пристрасне, водночас спробували флористи з усіх областей України та за кордоном. В кожну композицію вони вклали свій особливий зміст. Цього року композиції вражають своєю оригінальністю. Команди флористів спершу розробляли ескізи, які згодом перетворили в реальні квіткові інсталяції. Для того, щоб оцінити зміст композиції, якщо він зразу не кидається в очі, у нас є пояснювальні записки, ось висять. Це робота називається «Година кохання у замку Сент-Міклош». І це годинники, бачите, тут є стрілки. І оце якраз цим червоним означена ця година, яка, може, найголовніша в житті цих коханих, і запам'ятається їм назавжди. Аби розставити певні акценти, деякі автори використали дещо нетрадиційний декор. Композиція ми робили, використовували уголь в основному, плітлі проволоку, природний матеріал, засохший хвощ використовували. Тут навіть, можливо, не ніжність, а більше страсть і показати препятствия, які стояли на пути у двох любящих сердець. На свої композиції флористи використали 20 тисяч троянд. Кожна команда отримала по пів тисячі квітів. Окрім того, на композицію, що прикрасила фасад, використали 3,5 тисяч троянд. Ще 800 пішло на ось це серце. Мы пригласили своих флористов-друзей, которые приехали из-за рубежа. Это Эстония, это Беларусь, это Молдова. Флористика, она без границ. И когда мы встречаемся на наших фестивалях, нас не интересуют никакие национальные наши расхождения или что-то еще. Мы все говорим на каком-то одном языке цветов, который нас объединяет. Кохання – почуття, яке не знає впливу часу. Це в першу чергу і намагались донести до відвідувачів автори робіт. Здесь весь замок пронизан любовью, любовью интересной, очень такой романтической. Мы эту сказку поддерживаем, и флористы стараются ее раскрыть, потому что здесь в каждой комнате здесь волна любви, здесь ритм любви, здесь бусы свои любимые, рассыпанные на пол. Здесь мы стоим в комнате, где зеркало любви. Если стать по две стороны этого сердца, то ты увидишь отражение в этом зеркале. Вот фоткаемся на самых красивых локациях. Так как первый раз, понятное дело, эмоции классные, потому что мы не были ни разу на таких выставках с цветами, еще и живыми. Мы очень любим цветы, и очень классно. Тут атмосфера действительно какая-то непередаваемая. Немножко любви, немножко вот это все старинные стены, замок, оно тоже от свої емоції якісь додають. Для кожного флориста такий фестиваль не просто можливість пофантазувати, а й максимально себе проявити. Мається на увазі не просто кохання між двома людьми, а мається на увазі вселенське кохання. Взагалі, що таке кохання? Для чого воно? Як його виразити? З чим воно зв'язано? Кожна троянда – то є таємниця, гарна таємниця. І вони ту таємницю дають нам. Саме на руїнах розсвітає квітка. На руїнах розсвітає правда. На руїнах розсвітає життя.
Вперше спортсмени Закарпатської обласної федерації кікбоксингу виступили на чемпіонаті світу та Європи, який проходив у Києві з 2 по 6 травня цього року. У їх складі 9-річний Олег Смирнов з Ужгорода, 17-річний Едуард Міговк з Хуста, ужгородець Олександр Сайник, 16 років, та Надія Копіл із Хуського Велятина, 15 років. У запеклих поєдинках наші вибороли 2 золоті медалі та 3 срібні. Загалом до скарбниці збірної України здобули 5 нагород. За результатами змагань Олександр Сайник з Ужгорода став чемпіоном світу з кікбоксингу у категорії К1 55 кг, а також чемпіоном Європи в категорії К1 лайт 55 кг. Едуард Міговк із Хуста – срібний призер чемпіонату Європи. Надія Копіл із Велятина також отримала срібло на чемпіонаті світу з кікбоксингу. У Хусті відбулися щорічні змагання зі спортивного бального танцю «Хуст Еліт-2018». Понад 200 учасників віком від 3 до 16 років змагались у латиноамериканських танцях, класичному вальсі, танго, квікстепі і фукстроті. Як все було, дивіться у сюжеті. У рамках святкування Дня міста у Хусті відбулися традиційні змагання зі спортивних танців, участь у яких взяло близько 200 танцюристів. Культурна складова міста триває, продовжується. Ці змагання дійсно є окрасою. Ви бачите, як гарно вдягнуті хлопчики і дівчата змагаються. Дійсно, танці є таким хорошим видом спорту, який прикрашає цей вид. До слова, донька пана Василя, 8-річна Кароліна, цьогоріч також боролася за перемогу. Дівчинка займається танцями 2 роки поспіль і вже має власні здобутки. Вона розуміється вже в стилях музики, розуміється у навиках. Це мені дуже приємно, мене дуже здивувало. На жаль, у мої часи такого не було. Усі учасники – вихованці танцювального клубу. Найменшому – 3 роки, а найстаршому – 16. Я займаюся вже 3 роки. Мені подобається ваш, ча-ча-ча, джайв, квікстеп. Танці – це дуже класне заняття. Там можна повеселитися, можна потанцювати. Наша вчителька нас багато чому навчає. Вона нам розказує правильно, як треба все робити. Вони ті, хто гармонійно поєднує мистецтво та спорт, духовний та фізичний розвиток, власні таланти та вміння, професійність і задоволення. Кожна людина вибирає для себе, що їй більше подобається в житті. А так, якщо людині подобається, то вона вже танцює від душі. Змагання – це як досягнення в танцях. Так. А якщо людина пішла на змагання, якщо вона навіть не зайняла якесь місце, то вже як урок. Зараз спортивні танці – один із найпопулярніших видів спорту. Цього року в нас вийшли внутріклубні змагання, але, як зазвичай, участь у таких подібних заходах – це дуже велике тренування. Власне, на таких змаганнях і йде ріст танцювальної майстерності кожного спортсмена. Тобто вони ставлять перед собою мету, мотивація надзвичайно сильна, покращується їхня якість, їхнього танцювання. Ну і проводимо ми їх згідно правил міжнародного танцювального спорту. Змагання ж провели в 16 з 22 категорій. Учасники виконували програму Е-класу, а це 6 танців, 3 з яких європейські, а 3 – латиноамериканські. Танцювали діти як соло, так і парами. Оцінювали ж їхню майстерність професіонали-судді. В першу чергу, звичайно, це відчуття ритму. Другі критерії – це осаночка, правильна рамка, тобто є певні правила спортивних бальних танців – стопи, руки, корпус, положення голови, в першу чергу. Потім знання лексики, технічне виконання лексики, тобто кожен танець має своїх дуже багато правил. Перший критерій – це музикальність, самий основний, тобто танцювання в правильному ритмі кожного танцю. Друге – це постава верх презентації. І третє – це, звичайно, робота технічна, робота в ногах. В кожному танці є свої особливості і вміння танцюриста це показати. Тож на паркеті демонстрували як європейські бальні танці, так і спортивні сучасні. Було у них усе – емоції, грація, професіоналізм. Аби мотивувати танцюристів на ще кращі досягнення, то нагородили медалями та подяками за участь усіх учасників. Дебютували
представляла на цьогорічних змаганнях і шоу-група. Танцювальні номери у її виконанні стали родзинкою свята танцю. Це було останнє повідомлення на сьогодні. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Ще одна міні-скульптурка – нова родзинка Ужгорода. Діти героїв. Екскурсія на Закарпаття. Це вся інформація на сьогодні. Дякую за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.